Вітаю вас, друзі! Сьогодні на День Служби безпеки України, 25 березня 2022 року, з'явилась дуже цікава новина про те, що ворог України Владимир Жириновський на Росії помер. Це ж було вже. Та із цією новиною є деякі нюанси, тому що одні офіційні особи Російської нацистської федерації кажуть, що Жириновський помер, а інші кажуть, що ні. Ні, не нет, а да. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, тоді це відео набере більше переглядів і давайте розбиратись у цьому надзвичайно цікавому питанні. Але спочатку декілька слів про біографію самого Жириновського. Він ненавидів Україну стільки, скільки був у публічній політиці. Антиукраїнські заяви від нього лунали іще у 90-х. Вы в истории мне найдите, я историк, найдите мне хоть одну строчку, что существовало государство Украина, где и когда. Дуже цікавим фактом із його біографії є те, що його батько походить із західної частини України, але при цьому західну частину України Жириновський ненавидів особливо. Конформизм будет один, раздел Украины. Это Западная Украина, это враждебное население нам. Оно было враждебное с 1939 года. Тривалий час наше суспільство та наша країна хворіли на меншовартість і сприймали росіян як когось кращого, аніж ми. І саме тому на українське телебачення ще до війни, але навіть попри антиукраїнські заяви Жириновського, його запрошували та давали йому слово, а студія зустрічала його аплодисментами. Добрый вечер. Вы слышите эти аплодисменты? Спасибо. Спасибо. Виступаючи на українському телебаченні, Жириновський публічно продовжував принижувати Україну та українців. Але тоді, ще до війни, йому не те, що не плювали в обличчя, його навіть не виганяли з ефірів на українському телебаченні. Я советую Украине и Киеву перейти на московское время. Русский язык сделать единственным государственным языком. Вот. И тогда будет все хорошо. А ще цей типовий росіянин, тобто брехун, на українському телебаченні до війни розповідав, що між Росією та Україною ніколи не буде жодних конфліктів. С Украиной никогда никакого конфликта не будет. Но до конфликта, я думаю, никогда не дойдет. Це саме розповідав свого часу і Владимир Путін, а потім віддав наказ, декілька наказів вбивати українців. Тому те, що Жириновський брехав, це було абсолютно очевидно, тому що вже за кілька років він прямим текстом закликав до знищення українців. Не будет. 20 июня всех уничтожим! Ни одного украинского солдата! Ни одной натовской армии! Ни одного доллара и рубля! За все ответите! На Колыму! В лагеря пойдете все! Ну і а вже ж, як типовий росіянин, Жириновський постійно розповідав, що треба захопити усю Україну та знищити нас як націю. І ще рік тому, навіть трохи більше, він казав, що у 2021 році Україна сама нападе на Росію. В этом году, да, в этом году. Или 8 мая начнется, или 22 июня утром, 4 часа утра. При цьому фантазії Жириновського давали усім зрозуміти, що таблетки, які йому мав прописати психотерапевт, він давно перестав пити. То есть они наступают, а ополчение их громит, и на помощь разгромленной украинской армии приходит одна из натовских стран, скорее всего, Германия. Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия. Жириновський, так само як і Владимир Путін, планував захопити за 2 дні Київ та знищити усю українську армію. Все вооруженные силы Украины будут уничтожены, прямо в казармах. Тільки от якось у реальності виходить так, що українські захисники знищують російських окупантів, вони частинами валяються на українській землі, а Київ захопити у них не виходить і не вийде ніколи. В течение нескольких дней вооруженные силы Украины перестанут существовать. Проте у реальності припиняють існувати якраз таки російські ваньки, загарбники, які прийшли на нашу землю, щоби помирати.
Та ви не думайте, друзі, що Жириновський – це на 100% поганий був персонаж. Тому що він для Росії інколи бажав якомога кращого. Наприклад, він пропонував обмежити росіянам виїзди, вильоти за кордон. Власне, це зараз зробили країни ЄС та Штати, застосувавши санкції. Але він про це казав, просив про це іще задовго до всіх подій. Нельзя сегодня никуда летать. Пускай будут служебные командировки. Грузы двигаются. Грузи і справді рухаються. Проте, чи не єдині грузи, які зараз йдуть на Росію, це грузи 200. Люди должны оставаться дома. А Жириновський має лишатись у домовині. Незадовго до вторгнення, яке почалось 24 лютого цього року, Жириновський також публічно відкрито пропонував розбомбити Київ. Поэтому часа в 4 утра, в 5 утра, когда весь этот Запад будет в лёжку лежать. И не обязательно их всех бомбить, но выборочно наказать надо кого-то, напугать надо кого-то. Він хотів бомбити Київ, але не зміг пережити бомбардування своїх легень коронавірусом. І це іще й при тому, що він, здається, 8 разів колов так звану російську вакцину. Чому так звану? Тому що на Росії ніякої вакцини немає, на відміну від цивілізованих країн. Але одного разу Жириновський навіть сказав дещо цікаве. За пару місяців до останнього вторгнення, до 24 лютого 22 року, Жириновський майже точно назвав дату цього вторгнення. Тогда мы можем принять другую программу. А какую вы почувствуете? 4 часа утра 22 февраля. Він дуже сподівався, що коли Росія почне нове вторгнення в Україну, то це дуже допоможе Росії стати великою. Это будет год не мирный. Это будет год, когда, наконец, Россия станет снова великой страной. Та знову ж таки, реальність вносить свої корективи. У реальності російські солдати масово помирають на українській землі, російські солдати здаються у полон, або у кращому разі поранені повертаються назад до себе на Росію. Причому ця велична армія несе бойові втрати в Україні, навіть не вступаючи у бій. То сколько вы времени ехали по Украине? 3 дня, получается. И за 3 дня вы, не вступая в бой, потеряли 8 единиц своей роты? Да. То есть это сколько вы километров проехали? Километров 120, наверное. Наконец, Россия станет снова великой страной. І ось, власне, цей ворог України Владимир Жириновський, російський нацист, зник. Востаннє він з'являвся на публіці іще наприкінці січня 2022 року. Где там были украинцы? Их не было. Понятия такого не было. Это искусственно сделано. Украинцы, люди, проживающие у края Польши, там, Австро-Венгрии, там, на краю. Краевики. Навіть останні його слова і ті були проти України. Тож, коли я сьогодні побачив новину про те, що Жириновський помер, я дуже і дуже зрадів. Але, як я вже сказав, є нюанси. Спочатку один російський сенатор заявив про те, що Жириновський відправився до Кобзона. Але потім спікер Госдуми РФ Володін почав заперечувати цю інформацію, мовляв, так, стан Жириновського тяжкий, але він ще начебто живий. Такий собі Жириновський Шредінгера виходить. Я особисто думаю, що Жириновський вже помер. Можливо, навіть не сьогодні, а кілька днів тому. Можливо, він просто почав занадто сильно смердіти, а тому російський сенатор не витримав і сказав правду випадково. Але ви ж не забувайте, друзі, це Росія. Там ніколи нічого не кажуть правдиво. І навіть якщо Владимир Путін подохне, нам іще можуть кілька днів чи місяців розповідати, що все нормально, він за планом помер, за планом проводить наради у себе у бункері і взагалі дуже-дуже здоровий. Та й згадайте, як помер свого часу Кернес. Там також заперечували про те, що він вже відправився до Кобзона, але потім були змушені це визнати. Так само, гадаю, історія сьогодні відбувається і з Жириновським. Він помер, але визнавати російські окупанти цього не хочуть.
Та чи помер він насправді, об'єктивно, не має великого значення. І ось чому. Росіяни, а особливо їхні політики, давно вже мертві, навіть якщо фізично вони поки що живі. Тому що росіяни, це, як я вже казав неодноразово, новітні нацисти. І рано чи пізно до кожного, хто виступав проти України, хто йшов зі зброєю проти України, прийдуть українські захисники та змусять кожного відповісти за їхню діяльність проти України. Там немає сьогодні людей. Ті росіяни, які лишились на Росії і підтримують агресію проти України, це не люди. І тому вважати їх живими не варто. Це просто м'ясо, яке поки що ходить, поки що говорить, а інколи стріляє в українців. Тож новина про смерть Жириновського – це прекрасна, очевидно, новина, але вона за великим рахунком нічого не змінює. Бо Жириновський насправді ніколи то і не жив.